Вітаємо. Це виборчий округ місцеві на Суспільному «Я Поділля». Продовжуємо публічні співбесіди із кандидатами у депутати Хмельницької обласної ради. Сьогодні чекаємо на представників ще трьох політсил. До речі, усі вони є депутатами обласної ради сьомого нинішнього скликання. І запрошуємо до студії за алфавітом. Олександр Дегтярук буде першим. Він балотується від радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі. Прошу, інформаційна довідка. Дегтярюк Олександр Миколайович народився у 1965 році. Трудову діяльність розпочав робітником. Закінчив Хмельницький економічний університет, спеціальність «Фінанси і кредит». Тричі обирався депутатом Полонської міської ради. У 2008-2010 роках працював заступником голови Полонської райради. У 2010 році був її головою. У 2012 році повернувся у бізнес. Знову став головою правління колективного підприємства, на якому працював у 2006-2008 роках. У 2012 році Олександр Дегтярюк очолював Полонську районну організацію партії «Удар». У 2015 році був обраний депутатом Хмельницької обласної ради від радикальної партії Олега Ляшка. Є членом цієї політсили. У 2019 році був тимчасово виконуючим обов'язки заступника голови ОДА. Олександр Дегтярюк одружений, має двох дорослих дітей. Згідно з декларацією за 2019 рік має у власності будинок, нежитлове приміщення і земельну ділянку у Полонному, недобудований будинок у Херсонській області. За рік разом із дружиною отримали понад півмільйона гривень дивідендів. Готівкою зберігає понад 400 гривень, заробітна плата 85 тисяч гривень, за рік дружина від підприємництва отримала понад 7 тисяч гривень. У власності подружжя також фургон і вантажний причіп. Пане Олександре, як видно із декларації, основний ваш дохід пасивний у вигляді дивідендів. От в області є підприємства, які б ви рекомендували для інвестування, от, наприклад, виборцям? Не конкретні, а за галузями, щоб не було реклами. Ну, сьогодні в області є підприємства, які вимагають якихось там, мабуть, іноземних, мабуть, коштів. Це навіть те підприємство, яке я вже багато років, я там чуть не так було, бо я там з 2002 року на тому підприємстві, я його взяв практично розвод. Це Я дякую вам за відповідь. І маємо 13 хвилин для нашого з вами спілкування. По хвилині дві у вас буде для відповідей. Прошу не вдаватися до агітації. А зараз маєте півтори хвилини для презентації себе і політсили, з якою йдете в обласну раду. Прошу, півтори хвилини. Я представив радикальну партію Олега Ляшка. Ну, ви там бачили, я був головою.
Ну, більше немає що говорити, самі все зрозуміли. Так, все, дякую. Без агітації. Коли тимчасово виконували обов'язки заступника голови ОДА, заявляли, що серед іншого будете опікуватись питаннями енергетики. Питання від експерта з енергоефективності Степана Кушніра. Слухаємо. Цікавить ваша особиста позиція, позиція вашої партії відносно теми добудови 3-4 енергоблоку на Хмельницькій атомній електростанції. Вже відомо, що його планують реалізовувати на конструкціях, яким вже понад 30 років, і тому мене цікавить, чи усвідомлюєте ви усі ризики від такого проєкту на території області, яка ваша думка з цього приводу, і що ви будете робити, вже починаючи з листопада, коли презентують цю програму розвитку атомної енергетики, як депутат, які ваші будуть дії? Ви будете підтримувати, ви будете проти? Це питання в тому, що, будучи депутатом, у нас був депутатський день, ми проводили... І то, що ми нам показали і пропонували, що то будуть, скажімо, реактори будуть вже сильні, ну, реактори будуть останні, як ви пам'ятаєте, я не енергетик, але то вже буде, мабуть, останнього захисту. І 1,5 години ми слухали, що то буде безпечно для людей, і він потрібен, так як то є найдешевша енергетика, і, тобто найдешевша енергетика і най... І дуже багато там продається за кордон і доцільні, що це як місце заробляння валюти. А у той момент, про який згадав Степан, вас насторожив, що добудовувати пропонуються ті об'єкти, які законсервовані вже понад 30 років. Ну, розумієте, все питання в тому, що та стоїть атомна станція більше 30 років, і стоїть, і все нормально, добудовують. Там тільки фундаменти, там же більш немає нічого. Там є вже в одній готовність до 70%. Ну, там немає... Дякую вам. Маємо записані відеозапитання від жителів області. По хвилині будете мати для відповідей. Прошу, так. Перше. На мою думку, зараз є дуже важливе питання з тим, щоб люди могли жити вдома і не виїжджати на заробітки. Тобто питання дуже актуальне робочих місць тут вдома, щоб від цього мали користь сім'ї, щоб сім'ї не розпадалися, щоб сім'ї жили разом, щоб діти мали кожного дня батьків вдома, щоб батьки могли бачити, як діти ростуть, щоб ці от безконечні роз'їзди, щоб вони не розбивали сім'ї, щоб люди могли спокійно, щасливо і в достатку жити на рідній землі. Я хочу вас підтримати, то, що ви сказали, це проблема, яку я маю як керівник підприємства, яке знаходиться в селі, і там, де проживають етнічні католики, етнічні поляки. Я маю таку саму проблему, що люди постійно йдуть на заробітки. Тут питання одне, ми маємо платити заробітну плату, таку, як платять за кордоном. І я весь час сказав, коли збираю людей, я говорю, я хочу вийти на такий рівень, щоб ви нікуди не їхали, що це є велика проблема. Я сам зацікавлений в тому, щоб нікуди не їхали. А що зараз цьому заважає, щоб платити, ну, достойну заробітну плату? І як ви можете на рівні обласної ради це змінити? На рівні обласної ради це змінити дуже важко. Я скажу, це закони, які має приймати Верховна Рада. Закони, які мають допомагати бізнесу, а не давити бізнес. Щоб не було тиску на бізнес, розумієте? Я як депутат обласної ради буду допомагати любому жителю. Скажімо, в нас були купа питань, де ми приймали рішення, які давали дозвіл на відкриття там, по надрам. Це стосувалося надрам. Я завжди голосував за, хто би то не був, який то кар'єр, яке то підприємство, наша фракція підтримувала, через те, що я через це проходив багато разів. Ми завжди підтримуємо то. І ще одне маємо запитання. Прошу. Прийшло з дня утворення незалежної більше 30 років, так, України, і ніяких покращень нема. От приходить нова команда, якщо вона прийде, хай починає працювати по-новому. Ну не можна ж так жити. Ну, ми ж не можемо зрозуміти, що таке покращення. Якщо ми сьогодні
зробили, виконали, там, побудували дороги, освоїли всі кошти, я відповідав, до речі, за дороги. Ми освоїли всі кошти на дороги місцевого значення, всі до копійки, навіть те, що ми там зекономили, і то. Ми скажімо, зробили багато для енергозбереження. Ми виконуємо програму «Питна вода». Обласна рада, то на кожній сесії ми голосуємо, Волочиський район, він має проблеми по воді. Волочиськ, Теофіполь, Городок, Чемерівці. Зараз вже йде на Шепетівку. На кожній сесії, там, де йде розподіл бюджету, ми все-таки допомагаємо тим, ну, і допомагаємо тим селам, там, де є проблема. І покращення є. Ну, ми бачимо, як ви пояснити, покращення в тому, що заробітна плата росте. Ну, може, це не покращення. Через те, що це був пенсіонер, я думаю, що рівень пенсії має бути такий, ну, щоб пенсіонер міг прожити достойно. Людина, яка може заробити гроші, вона повинна працювати. Пенсіонер – це людина, яка вже працювала, вона не може працювати. Значить, ми їй повинні допомагати. Я не знаю, яким чином. На рівні обласної ради ми не можемо підняти пенсії, але покращення мають бути, ми маємо їх робити, це однозначно. Зараз на моніторі з'явиться перелік питань за галузями. Я вас попрошу визначитись із галуззю і зачитаю запитання. Будь ласка. Можна інфраструктура, можна децентралізація. Ну, давайте інфраструктура, та давайте. Що першим вибрали. Да, давайте. Комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» отримало посвідчення про допуск до експлуатації злітно-посадкового майданчика для малих повітряних суден. Наскільки близьке чи далеке воно до повноцінної роботи? Я думаю, що воно настільки далеко, що ми навіть не розуміємо, що воно далеке. Моя особиста думка, що це аеропорт Хмельницький, розумієте, місто Хмельницький знаходиться в такому місці. Там є аеропорт Чернівці, там є аеропорт Львів, там є аеропорт Київ. Я не знаю, чи потрібно взагалі, може, сам аеропорт як для туристичний, ні. Може, в зв'язку з тим Арденпалацом, що будується, може, в зв'язку з якимось, та нова пошта, що є, що може, як грузовий, як хаб. Як вантажний хаб. Да, як вантажний хаб. Як туристичний, він, повірте мені, то його то не буде, я в то не вірю. І не вірив. А там близько мільярда... Близько мільйона гривень закладається під цю програму відновлення. Ви вважаєте, цього достатньо? Ні, цього достатньо. Там, це, що таке мільйон? Сьогодні зробити ту злітну полосу, скажімо, для того, щоб сідав Боїнг, якийсь там 737, да, то потрібно, щоб була злітна полоса десь, кілометрів 800. Ну, ви розумієте, це ж великі кошти. Це буде якийсь Ан-24, Ан-26. Сьогодні ця авіація, ми бачимо, яка вона давно застаріла. Для того, щоб був нормальний аеропорт, має бути нормальна зліта полоса, хоча б кілометрів 200, як це все в Львові. Розумієте, в нас... Ви вже ж вирішили на 500 метрів продовжити. Це великі кошти. І скільки тут буде сідати літаки? Ми бачили в Рівно, там був мій товариш, він був заступник голови адміністрації, потім головою ради був обласної. Вони цей аеропорт продали, вони вложили великі кошти. Вони запускали один рейс в місяць на Турцію, і далі вони зараз виставили його на продажу, розумієте? Це кошти, закладені туди. Це має бути, бізнес має то все війти. То все бізнес. І ви є депутатом обласної ради 7-го скликання. Чи є такі справи, можливо, програми, які започаткували чи ініціювали у цьому скликанні і не встигли їх доробити, хотіли б завершити чи продовжити наступне скликання? Особисто я чи взагалі обласна рада? Ну, не обласна рада, або ви, або ваша фракція. Наприклад. Ну, наша фракція, так... У нас сьогодні найбільше є дійсно та програма, яку ми хотіли, це зв'язано з теплоенергозбереженням і програма «Питна вода». Через те, що в нас сьогодні є багато депутатських запитів, які ми не встигли їх зробити, виконати в зв'язку з тим, що на останній сесії, де мало бути розподіл коштів, не було. Ми виконали на 101% бюджету і не було коштів, щоб продовжити цю програму «Питна вода» і продовжити програму теплоенергозбереження, так як я, будучи заступником голови обласної адміністрації, за то все відповідав. І, ну, я знаю ті проблеми, ту Шепетівку, я там виїздив з ними і до міністра возив того мера і все. Тобто теплоенергозбереження і питна вода – це сьогодні номер один, яке, як, будучи депутатом, коли, ну, якщо нас люди оберуть, звичайно, ми будемо то все далі продовжувати, розумієте? То, що залежить від нас. А що в цьому скликанні заважало, а має допомогти, можливо, ці програми реалізувати в наступному? Ну, завжди програмам нічого не заважає. Завжди для всього, потрібні, їх. Для всього потрібні багато часу і багато коштів, розумієте? Якщо коштів немає, ми бачили,
коли ми 5 років, коли ми були депутатами, у нас були кошти, ми, у нас завжди був перерозподіл, ми завжди виділяли ці, ну, на кожні 2 рази в рік ми продовжували там виділяти, закривати програми, робити. Ми приймаємо купу програм, а немає під них коштів. Але може колись, як будуть кошти, а не буде програми, ми не зможемо використати їх. Для цього приймається купа програм, розумієте? Там купа програм, яких не потрібно бути. Я, будучи головою районної ради, я теж так приймав програми, знаючи, а може колись будуть кошти. Але, як правило, коштів не було. Ну, і ми бачимо з коронавірусом, економіка взагалі падає, розумієте? Ми ж бачимо кожен день, я це бачу на собі як підприємець, не знаю, чи будуть вони кошти. Якщо будуть, ми будемо продовжувати те, що потрібно в першу чергу. Ну, і на завершення таке лайфове питання. Де в області можна зустріти найбільше хасидів? В Сатанові. Я там був. В Сатанові, а ще де? Ще, я думаю, що в Летичеві і в Меджибожі. От, так. Ну там нема такої, нема такої синагоги, як Артур Давидович. Синагоги. У нас є теж купа, коли приїжджають в Умань, приїжджають черкаські автобуси, ми то все маємо і все то знаємо. Теж є невеличка. У нас є ціле кладбище єврейське, є теж там побудована синагога. Все зрозуміло. Дякую вам. Ми спілкувалися із Олександром Дихтяруком від радикальної партії Олега Ляшка. А Олександра Співака чекаємо за 2 хвилини. Все. Місцеві вибори за новими правилами і за новим адміністративно-територіальним поділом. Перші вибори пройдуть у майже 1500 об'єднаних територіальних громад. Жителі сіл, селищ та міст отримують по 4 бюлетені. Вони обиратимуть очільника громади та її депутатів, а ще представників до районної та обласної рад. Окрім кількості бюлетенів, для різних за розміром громад – різні й правила волевиявлення. Головою села, селища чи міста, де виборців менше 75 тисяч, стане той кандидат, який отримав більше голосів, ніж його суперники. Натомість в населених пунктах, де виборців більше 75 тисяч, для того, щоб стати головою, потрібно отримати принаймні 50% плюс 1 голос. Якщо такого результату жоден з кандидатів не досяг, очільника міста обиратимуть з 2 фаворитів у 2-му турі. До місцевих рад, де кількість виборців менше 10 тисяч депутатів, обиратимуть за мажоритарною системою. Балотуватися можуть як представники партій, так і самовисуванці. Територія громади ділиться на округи, на кожному з яких обиратимуть від 2 до 4 депутатів. Депутатів громад, де кількість виборців більше за 10 тисяч, обиратимуть за пропорційною системою. Претендувати на місця в раді можуть виключно представники партій. Територію громади поділять на округи, їх в 10 разів менше, ніж депутатських міст у конкретній місцевій раді. У кожному окрузі політична партія формує список кандидатів. Їх може бути від 5 до 12. До того ж, необхідно дотримуватися гендерної квоти, рівності представлення у списку чоловіків і жінок. У бюлетені виборець побачить і назву партії, і список кандидатів, яких вона висунула. Позначку потрібно буде поставити навпроти партії, а в 2-у клітинку – за бажанням вписати номер кандидата від цієї партії, якого він хоче бачити в раді. Це правило так званих відкритих списків, яке дозволяє збільшити шанси того чи іншого кандидата потрапити до ради, незалежно від того, яке місце він займає у партійному виборчому списку. Вітання всім, хто щойно долучився до публічних співбесід на ЮА-Поділля. Продовжуємо їх наживо із Олександром Співаком. Добрий вечір. Добрий вечір. Інформаційна довідка. Співак Олександр Михайлович. Народився у 1973 році у селі Коров'я Теофіпольського району. Закінчив Київський технологічний інститут харчової промисловості за спеціальністю автоматизація технологічних процесів та Тернопільську академію народного господарства за спеціальністю фінанси та кредит. З 1990 року працював в промисловій галузі. Нині генеральний директор групи компанії «Аспік Груп». Депутат Хмельницької обласної ради 7-го скликання від Аграрної партії. Член політичної партії «Європейська солідарність». Балотується від цієї ж політсили. Одружений, має 3 дітей. Відповідно до декларації за 2019 рік, є кінцевим бенефіціаром 10 підприємств, пов'язаних з сільським господарством. Серед них 2 цукрових комбінати. Декларує квартиру у Хмельницькому і 3 земельні ділянки майже у 5 гектарів на Хмельниччині.
Дружина декларує квартиру в Одесі, офіс, гараж і незавершений будинок 500 квадратів у Лісових Гринівцях. Заробітна плата Олександра Співака за 2019 рік майже 300 тисяч гривень і близько 200 тисяч у дружини. На банківських рахунках подружжя зберігає близько 300 тисяч гривень і готівкою 366 тисяч доларів та 255 тисяч гривень. Пане Олександре, два уточнення. Чому змінили аграрну партію на Європейську солідарність? Ну, так відбулося в нинішній час, що наша фракція в обласній раді, я рахую, що була одна з самих потужніх на цій каденції. Так сталося, що після заміни лідера, коли очолив нашу партію Михайло Поплавський, ну, вона не тільки в Хмельницькій області розкололася, а в загальному по Україні. Так і відбулося. Зрозуміло. І ще одне уточнення стосовно декларації. 366 тисяч доларів готівкою. Навіщо готівкою? Ну, в мене є великий бізнес, в мене ці гроші задекларовані, тому що… Я маю вказати, для чого готівкою? Я нараховую дивіденди, ну, в мене діти, які на сьогоднішній день вже готуються десь поступати в вуз, і я рахую, що їм якесь повинно бути таке збереження для них. Зрозуміло. Пане Олександре, ми далі теж не вдаємося до агітації. По хвилині півтори у вас буде для відповідей, 13 хвилин для спілкування загалом, а зараз маєте півтори хвилини для аргументації вашого походу в обласну раду. Шановні глядачі, я маю честь сьогодні представити команду Європейської солідарності, яка балотується до Хмельницької обласної ради. Вважаю, що це команда справжніх лідерів та патріотів України. Ми ставимо собі за мету закрити усі досягнення децентралізації для громад. Ми віримо, що європейські стандарти на життя – це не тільки гучне гасло, а й досяжна ціль, яку потрібно системно розбудовувати. Ми знаємо, як покроково будувати економіку. Ми знаємо, як створювати робочі місця. Ми йдемо, щоб відстояти право. Справились швидше. Дякую за лаконічність. Маємо питання від громадської діячки Валентини Магелат. Прошу. При сьогоднішній ситуації в країні терміново підтримати людей знизу, тобто першим, це мають бути створені робочі місця. Тобто готові ви вже подати якісь проекти, терміново приймати рішення і виконавча служба виконувати для того, щоб створити робочі місця, не тільки приватного права. Запитання. Я саме тим займаюся вже на протязі 10 років. Ну, з маленького, невеличкого бізнесу створив сьогодні понад 1000 робочих місць. І це 1000 сімей сьогодні не виїхало за кордон. Рахую дати таку відповідь, що наша область аграрна, і ми сьогодні вирощуємо багато сировини. Щоб не експортувати, тому що в нас був дуже високий індустріальний парк на протязі простору Радянського Союзу, щоб ми цю сировину могли тут перероблювати і створювати якусь додану вартість. І рахую, і бачу, якщо пройшовши з депутати, затягувати якісь іноземні або вітчизняні інвестиції для розвитку бізнесу, переробки з маючої сировини. Дякую. Ще уточнення буквально. У цьому році завершується програма залучення інвестицій в економіку області. Наскільки ефективною ви її вважаєте? Ну, я можу рахувати по тому місці, де я знаходжуся, це Старокостянтинів місто і район, що вона ефективна, тому що на протязі останніх 5 років побудовано в місті Старокостянтинові 3 переробних великих підприємства. І також в самому районі розвиваються наші колеги, фермери, які сьогодні створюють молочні ферми, відновлюють тваринництво. Я думаю, що на протязі 5 років вона ефективно працювала, як інвестиційна програма. Дякую вам. Зараз на моніторі з'явиться перелік питань за галузями. Попрошу вас із галузю визначитись, і я озвучу питання. Прошу.
Ну, я думаю, що так як я аграрник і промисловник, то буде... Спеціально для вас аграрно-промисловий комплекс. Дякую. Якщо можливо, на другу помітку. Так, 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 давайте. Обсяг реалізованої підприємствами області власної виробленої сільськогосподарської продукції за січень-серпень 2020 року порівняно з аналогічним періодом минулого року знизився на 10%. Це інформація Головного управління статистики у Хмельницькій області. Як вважаєте, чи матиме продовження така тенденція до зниження? І як це позначиться на області, на жителях області? Ну, що я можу відповісти стосовно цього запитання? Ну, ми бачимо, як міняється клімат. І можу сказати, що в загальному по Україні, ну, в східних і південних областях в цьому році взагалі була засуха. І там люди взагалі, можна сказати, і половину порівняно з іншими роками не добрали урожаю. Того я думаю, що цей показник 10,1% статистичних дані, воно іменно пов'язано і за засухи, і за того, що не було достатньої кількості опадів. Тобто, в першу чергу, це погода. Це не має значення, наприклад, яка ситуація в країні? Ні, у нас технології розвиваються, я думаю, по області вони у всіх розвиваються. Сьогодні є самодостатні господарі, які тільки свої технології двигають вперед, і цей показник тільки і за погодних умов міг значити. Дякую вам. Ще маємо запитання від жителів області. Прошу перше. Що стосується медицини, то просто сором. У нас потужні спеціалісти працюють в лікарні, але дивіться, страхової медицини не запроваджує ніхто. У мене дочка живе в Бельгії. Ніяких проблем, коли людина захворіє, ніяких проблем. Безплатно все проводять, можуть прийти рахунки, десь щось не передбачено було цим, на 1 євро, євро 50 центів. Отакі рахунки приходять людям. На мою думку, я не великий спеціаліст в медицинській галузі, але в першу чергу, ну, не закінчена реформа, чи вона правильна, чи вона неправильна, ну, спеціалісти повинні оцінювати. Але сама більша біда, що наші спеціалісти, доктора, сьогодні виїжджають за кордон працювати медбратами або медсестрами. Нам треба зупинити оцю проблему, тому що я розумію, що вони виїжджають, недостатня заробітна плата. А то, що ви наводите приклад ближніх європейських держав, які є самодостатні, у них є статті витрат в бюджеті, щоб виділити гроші на страхову медицину. Того, в першу чергу, якби, як громадянин, так як ви, хотів би, щоб на якимось чином підняти достойну заробітну плату медпрацівникам, а потім вже вводити якби, страхову медицину, шукати ресурси якось в бюджеті, програми на цю сферу. Як вважаєте, наскільки далекі, а можливо, близькими від того... Від того, щоб закласти кошти в бюджеті під страхову медицину? Далеко чи близько це? Ну, все залежить від економіки. Як ми будемо наповнювати бюджет, як буде працювати економіка, так і можна буде вже ефективно його розподіляти. Якщо буде достатньо, якщо деколи бувають такі моменти, що не вистачає на заробітну плату або лікарям, або вчителям, або є затримки, то зрозуміло, що ці кошти не доречно зараз виділяти на страхову медицину. Інші пріоритети зараз. І наступне питання, будь ласка. Щоб ці чиновники, от приходять, які вони на свої робочі місця, вони як набирають людей, у них 10-12 тисяч зарплата. Так? А рядові люди, які щоб працюють, у них 4 тисячі, 5 тисяч найбільше. Хіба це зарплата? Я не зрозумів повністю запитання. Воно стосується бюджетних установ чи бізнесу. Ну, зрозуміло, чиновники що... асоціюються з бюджетними установами. А, чиновники. Дякую. Ну, це, звісно, неправильно, але повинна пройти якась оптимізація. Сьогодні прожитковий мінімум чи мінімальна заробітна плата 5 тисяч гривень. І людина зрозуміла, що вона не може прожити
на цю суму прокормити свою сім'ю. Тому треба підходити до цього якось оптимістично і... Оптимістично, що в чиновників не зменшиться, а збільшиться в інших людей? Збільшити і в інших сфер бюджетних працівників. Пане Олександре, ви є депутатом обласної ради 7-го скликання. Ініціатором яких програм в обласній раді ви або фракція були? І чи є серед цих програм такі, які не вдалося завершити, хотіли б продовжити в наступному скликанні? Ну, всі програми, які були проголосовані в період каденції, я всіх був як учасником і голосував за них, тому що я є членом бюджетної комісії, ми проходили ці всі програми. Ну, що можу сказати, що в нас є великі, я вже назвав цю проблему, що в нас є великі проблеми з опадами і, відповідно, з водою питною. Того мені дуже подобається, що в цій каденції працювала програма питної води, а також виділення коштів для жителів села на покращення сільського господарства. Там виділяли доїльні апарати і для сільського населення. І ми були учасниками, ініціаторами цих програм. То ці програми ви б хотіли продовжити? Так. І на завершення таке лайфове запитання. Як гадаєте, на Хмельниччині більше дбають про свою фізичну форму? Чоловіки чи жінки? В зв'язку, мені дуже сподобалось, коли був розпочатий карантин. Я проживаю в місті Хмельницького, і мені дуже сподобалось, що багато молодих дітей, молодих людей почали займатися спортом, а саме бігом по місту. Серед тих молодих чоловіки чи жінки? Рухом на велосипедах. Ну, і в нас багато відкритих спорткомплексів в місті Хмельницького. То, відповідно, так як я був в учасниках, теж я бачив десь половина на половину. Ага. Ну, кожен третій чоловік і кожна шоста жінка хоча б раз на тиждень займається фізкультурою. Це статисти підрахували у Хмельницькому. Я дякую вам, пане Олександре. Ми спілкувались із Олександром Співаком, кандидатом у депутати обласної ради від Європейської солідарності, а Уляна Ткаченко буде наступною. Місцеві вибори за новими правилами і за новим адміністративно-територіальним поділом. Перші вибори пройдуть у майже 1500 об'єднаних територіальних громад. Жителі сіл, селищ та міст отримують по 4 бюлетені. Вони обиратимуть очільника громади та її депутатів, а ще представників до районної та обласної рад. Окрім кількості бюлетенів, для різних за розміром громад – різні й правила волевиявлення. Головою села, селища чи міста, де виборців менше 75 тисяч, стане той кандидат, який отримав більше голосів, ніж його суперники. Натомість в населених пунктах, де виборців більше 75 тисяч, для того, щоб стати головою, потрібно отримати принаймні 50% плюс один голос. Якщо такого результату жоден з кандидатів не досяг, очільника міста обиратимуть з двох фаворитів – у другому турі. До місцевих рад, де кількість виборців менше 10 тисяч депутатів, обиратимуть за мажоритарною системою. Балотуватися можуть як представники партій, так і самовисуванці. Територія громади ділиться на округи, на кожному з яких обиратимуть від 2 до 4 депутатів. Депутатів громад, де кількість виборців більше за 10 тисяч, обиратимуть за пропорційною системою. Претендувати на місця в раді можуть виключно представники партій. Територію громади поділять на округи, їх в 10 менше, ніж депутатських місць у конкретній місцевій раді. У кожному окрузі політична партія формує список кандидатів. Їх може бути від 5 до 12. До того ж, необхідно дотримуватися гендерної квоти, рівності представлення у списку чоловіків і жінок. У бюлетені виборець побачить і назву партії, і список кандидатів, яких вона висунула. Позначку потрібно буде поставити навпроти партії, а в другу клітинку – за бажанням вписати номер кандидата від цієї партії, якого він хоче бачити в раді. Це правило так званих відкритих списків, яке дозволяє збільшити шанси того чи іншого кандидата потрапити до ради, незалежно від того, яке місце він займає у партійному виборчому списку. Продовжуємо публічні співбесіди. Кандидатка в обласну раду від конкретних справ Уляна Ткаченко у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Інформаційна довідка.
Ткаченко Ульяна Юрівна народилася у 1987 році. Закінчила історичний факультет Одеського національного університету імені Мечникова. Трудову діяльність розпочала з посади продавця у національній мережі торгівельних центрів і за 3 роки стала асистентом голови товариства. Зараз працює в апараті Верховної Ради України. З грудня 2012 року Ульяна Ткаченко – помічник народного депутата України Олександра Гереги у 192-му виборчому окрузі Хмельницької області. Членкиня політичної партії «За конкретні справи». Від цієї політсили у 2015 році обрана депутатом Хмельницької обласної ради. Головувала у відповідній депутатській фракції. Виховує доньку. У декларації за 2019 рік вказано, що Ульяна Ткаченко має у власності квартиру у Києві, земельні ділянки у Дунаєвецькому і Кам'янець-Подільському районах, 2 автомобілі, один з яких придбала у 2019 році. За рік отримала 500 000 зарплати. Пані Уляно, уточнення по декларації. У вас 2 автомобілі. Один, щоб приїжджати з Києва, інший, щоб по області їздити? Ні, насправді в мене той автомобіль, який числиться першим в декларації, він по факту вже проданий моїй подрузі, але ми ще не оформили нотаріально цей куплю-продаж. Відповідно, я ще не встигаю відобразити це в декларації. А насправді в мене один автомобіль, яким я користуюся. Це цей новий Тігуан? Так. Так. Ви кермуєте самостійно чи маєте водія? Кермую самостійно. Не вдаємося далі до агітації. По хвилині півтори у вас буде для відповідей на питання. 13 хвилин відводиться для спілкування загалом, а зараз маєте 1,5 хвилини для презентації себе і політсили, з якою йдете в обласну раду. Прошу. Я Ткаченко Уляна Юрівна, представник політичної партії «За конкретні справи», яка балотується вдруге до місцевих рад Хмельницької області. Наша команда на сьогодні налічує 19 депутатів в Хмельницькій обласній раді, в кожній відповідній районній раді і об'єднаних територіальних громад майже кожній Хмельницької області присутні також наші представники нашої політичної сили. За 5 років нам вдалося дуже багато зробити конкретних справ безпосередньо майже в кожному населеному пункті Хмельницької області. Ми продовжуємо працювати в тому ж ритмі і режимі, в якому ми працювали ці всі 5 років. І сподіваємось, як то кажуть, на те, що наші прихильники, наші виборці оцінять нашу роботу, оцінять наш вклад роботи саме Хмельницької обласної ради, тому що наша фракція є найбільшою в обласній раді. І ви знаєте, ті галузі, які для нас є в пріоритеті, а це освіта, медицина, соціальний захист, інфраструктура, культура, вони і надалі залишаються, як то кажуть, лідерами ідеології нашої програми, нашої політичної партії. Дякую. І маємо далі запитання від експерта з децентралізації Сергія Яцьковського. Як ви вважаєте, яким чином і куди має бути передане таке важливе комунальне майно, які сьогодні знаходяться на балансах районних рад, як районні лікарні. І воно може бути передано на баланс громади, залишитися в районній комунальній власності чи перейти в обласну комунальну власність. Існують 3 варіанти відповіді, і обґрунтуйте, будь ласка, вашу відповідь з точки зору фінансування видатків на утримання. Джерела фінансування, види податків, субвенції, які мають бути одночасно з цим передані на відповідний рівень. Дякую, пане Сергію, тому що я щойно приїхала, як то кажуть, з полів, тому що зараз агітаційний період, і буквально годину тому приїхала з Чемеровеччини, і я на наявному прикладі хотіла би свою думку, як то кажуть, підтвердити наявними важелями, так, за і проти. На сьогодні, після укрупнення районів Хмельницької області, відповідно, в нас на сьогодні 3 укрупнених райони, хоча в деяких областях, сусідах і по 6, але ми на сьогодні маємо 3 укрупнених райони, і на сьогодні питання щодо центральних лікарень стоїть в пріоритеті в будь-якій громаді. Тому що ті послуги, які є в центральних районних лікарнях, вони, звичайно, надважливі для населення. Якщо брати, наприклад, Чемеровецький район, то
Багато послуг люди отримують саме в цій центральній районній лікарні. І, наприклад, у людей на сьогодні є страх. Що буде далі з центральною районною лікарнею? Хто її буде утримувати? Звідки будуть лікарі отримувати заробітну плату? Хто буде оплачувати комунальні послуги? Тому що ми вже Чемервецький район по-старому відноситься до Кам'янець-Подільського району. І, звичайно, люди вважають, є така думка, що існує між людей, що, не дай Бог, закриють і то Новоушицьку лікарню центральну, і Чемеровецьку, і послуги будуть надавати Кам'янець-Подільські лікарні. В принципі, деякі послуги є на більш гарному рівні там. І, ви знаєте, на сьогодні безпосередньо Чемеровецька об'єднана територіальна громада бачить... Це означає, що вже час вичерпали. Будь ласка, в півхвилинки вкладіться, щоб... Чемеровецька об'єднана територіальна громада готова і просить вже який раз районну раду передати на баланс центральну районну лікарню на ОТГ. Вони готові оплачувати комунальні послуги, утримувати лікарні. Звичайно, заробітна плата лікарів, вона йде по державній, як то кажуть, субвенції, так? Виплатах. І я думаю, що багато громад, які спроможні, будуть хотіти саме забрати в свою власність, ну, називаємо це так, центральні районні лікарні. Я повністю підтримую таку позицію і вважаю, що на місцях видніше, що необхідно в лікарні, що закупити, які послуги додаткові, можливо, відкривати і давати в цій лікарні. І це буде найправильніший варіант. То ви вважаєте, що в громадах самі мають вирішувати, чи можуть вони на свій баланс районну лікарню так, взяти? Так, звичайно. Якщо громада неспроможна, якщо громада точно... Тоді що? Тоді що? Тоді потрібно розглядати варіант комунальної обласної власності. Потрібно тоді переглядати бюджет, потрібно тоді мати бачення і взагалі програму медичного розвитку в нашій області, в укрупнених трьох районах. Дякую. Зараз на екрані з'являться питання за галузями. Попрошу вас визначитися з галузю і озвучу питання. Прошу. Децентралізація або аграрно-промисловий, можливо, комплекс. Давайте, щойно перед вами була аграрна, давайте децентралізація. Давайте. А давайте друге питання, тому що перше теж вже розглядали. З січня 2021 року усі громади будуть на прямих міжбюджетних відносинах з державним бюджетом. Що це їм дасть? Ну, я рахую, що дане питання, воно дуже актуальне і має, як то кажуть, палка з двома кінцями. Тому що, насправді, прямі міжбюджетні відносини з центром, вони ніби, це гарна історія, вона десь область оминає. З іншого боку, я собі вважаю, що, можливо, будуть певні перешкоди як політичні, а можливо і, не дай Бог, якісь корупційні складові. А вже помічали такі речі? Тому що ці ж відносини вже існують в громадах існуючих, в об'єднаних трьох громадах, маю на увазі. Знову ж таки, насправді ми до кінця не розуміємо завершення реформи децентралізації. Ми не розуміємо до кінця правил гри, ми не розуміємо до кінця повноважень, і ми не розуміємо, які повноваження, функціонал будуть в кінці кінців в районних радах. Які повноваження будуть все ж таки в обласній раді, які повноваження буде матиме голова обласної державної адміністрації, як так звані майбутні перефекти або голови трьох укрупнених районів, які в них будуть повноваження, право вето, або навпаки якісь повноваження заберуть обласні державні адміністрації, передадуть на районні державні так звані адміністрації або префектури. Ну, ми би мали знати правила гри і потім би розуміти, як в цю гру грати і як робити свій правильний вибір на користь правильної відповіді. Буквально ще уточнення стосовно... Так, мало часу, не буду уточнювати. Маємо записані запитання від жителів області. Прошу, перше, по хвилині буде для відповідей. Я чула, що в Хмельницькому будується оцей сміттєпереробний. Так само, щоб в селах, може, стояли якісь контейнери, щоб люди не викидали в річку, ну, і тому подібне, всякі відходи. Питання для Хмельницької області безпосередньо для обласного центру міста Хмельницький, тому що про сміттєпереробний завод ми чуємо вже майже 5 років, але
як то кажуть, конкретні кроки по реалізації. Ну, подивимось на майбутню міську раду, на майбутню обласну раду, як вони будуть співпрацювати між собою. Відповідно, це має бути цілісна програма. Не може бути, що в обласному центрі є сміттєпереробний завод, а решта міст обласного значення населених пунктів ніяк не приймають участі в даному, як то кажуть, в логістичній прямій до цього заводу. Тому, я думаю, має бути розроблена повноцінна програма, яка охоплює всю область і має свій, як то кажуть, часовий проміжок 5 років – це мінімум, щоб ми розуміли, куди ми йдемо і що ми робимо з цим. Дякую. І прошу наступне запитання. Звичайно, хотілося, але щоб було більше місць для роботи, але я так бачу, що, напевно, що мер на це не може впливати. От з нашою моторсіччю, ви знаєте, які проблеми, які в нас, що продали моторсіч, а тепер не можуть ніяк кінці з кінцями, скажімо так, звести. Чи відомо вам щось по ситуації із моторсіччю і з забезпеченням роботи? Звичайно, це питання по моторсіччю, воно вже не першого дня, як то кажуть, свіжості, але при тому, при всьому, ми маємо дуже такий випадок, коли державні підприємства, які підпорядковані державі, називаємо це так, так, вони мають свій шлях якийсь, щось іде на приватизацію, щось продається, щось закривається, а страждають, як правило, це люди, ті, які проживають на даних територіях. І це не тільки моторсіччі стосується. І я думаю, що ті вибухи соціальні, які ще очікують Україну, з закриттям підприємств і збільшення кількості безробітних, у нас, на жаль, все ще попереду. І саме, як то кажуть, програми по інвестиціях, програми на державному рівні про ті інвестиційні няні, про які нам розказували, вони мають бути, перш за все, реалізовані саме тут, на місцях, і потім рухатись на загальнодержавний масштаб. А що зараз, уточнюю, що зараз заважає реалізації цих програм на місцях? Я зі свого боку можу сказати, що тих людей, яких я знаю, і ті, як то кажуть, компанії, які будуються і розбудовуються, вони не тільки в якомусь бізнесовому так направленні. Це і агрохолдинги, це і бізнес. Вони так відкривають свої підприємства, нехай невеличкі, на 40 робочих місць, але такі випадки, на щастя, є, відкриваються і планується відкриватися і в IT-галузі, в Хмельницькій області певні проекти. Тому я думаю, що Хмельницькій області ще попереду той інвестиційний бум, якого всі так насправді очікують. Надія є. І на завершення таке запитання на кмітливість. У якому році Богдан Хмельницький був у Проскурові? Не був він у Проскурові. Я так само щось не можу сказати. Дякую вам, пані Уляно. Ми спілкувалися із Уляною Ткаченко, яка претендує на місце в обласній раді вдруге і від партії «За конкретні справи». Загалом 10 партій мають намір зайти в облраду. З представниками 8 із них ми провели публічні співбесіди. Від завтра починаємо спілкуватися із кандидатами до рад районних. На сьогодні все. Робіть свій вибір свідомо.